вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі вівторок, 26 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Зима прийшла на Рівненщину. Негода знеструмила понад 20 населених пунктів області. Найбільше постраждали Рівненський та Здолбунівський райони. В ніч з 26 листопада внаслідок складних погодних умов та через спрацювання систем аварійного захисту повністю або частково вони залишились без електропостачання. Основною причиною аварійних відключень стали падіння гілок дерев, що не витримали налипання снігу, та сильний порив вітру на лінії електропередач, повідомляє Рівнеобленерго. Нічийний водопровід, точніше, власник в нього є, це Рівненський льонокомбінат, адже згідно договору купівлі-продажу водопровід, який подає воду на виробництво та пролягає через землі садового масиву Костромський, є частиною цілісного майнового комплексу ВАТ «Рівнельон», придбаного ще у 2008 році. Проте в обласній державній інспекції сільського господарства вважають, що в льонокомбінату взагалі немає жодного власного водогону. Допоки ж підприємство відстоює своє право на вище згаданий водогін, прямісінько над ним розпочалося житлове будівництво. Чим це загрожує виробничому процесу льонокомбінату, а відповідно його працівникам, з'ясовувала Владислава Стецюк. Робота Рівненського льонокомбінату знову опинилася під загрозою зупинки. Адже на землях садового масиву Костромський, де пролягає напірний водопровід, що постачає воду на підприємство, нині розгорнулося житлове будівництво. Землі Великожитинської сільради, якими проходить водопровід, свого часу мали сільськогосподарське призначення. Проте після зміни цільового призначення вони опинились під забудовою. Для власників ділянок трубопровід став раптовою знахідкою. А в Державній інспекції сільського господарства Рівненщини кажуть, згаданий водопровід в жодних документах не зазначений. Власники цієї землянки, забудовники, прийшли на льонокомбінат із вимогою про те, щоб ми забрали свою трубу з їхнього участку. Так ми говоримо, шановні, почекайте, так ця труба лежить вже там 50 років, по ній йде вода до Рівненського льонокомбінату. Тому, звичайно, ми звернулися до прокуратури з проханням провести перевірку, яким чином на сьогоднішній день людей, яких є державні акти на руках, які також заплатили гроші за ту земельну ділянку, вони фактично виходять такі ж самі заручники, як і ми, тому що вони брали, купляли, не знаючи, що щоб на їхній земельній ділянці проходить трубопровід. На противагу офіційній позиції сільгоспінспекції юристи льонокомбінату показують договір купівлі-продажу цілісного майнового комплексу, до якого входять 7 артезіанських свердловин та трубопроводи, що з'єднують їх з підприємством. Бояться юристи, що трубопровід, котрий пролягає через садовий масив Костромський, може просто зникнути вслід за лініями електропередач, які знаходились там раніше. Адже за висновками правоохоронців, лінії електропостачання артсвердловин взагалі ніколи не належали льонокомбінату. Яка нам прийшла відповідь? Прийшла відповідь десь приблизно схожа з відповіддю Державної інспекції сільського господарства про те, що встановити осіб, які викрали залізобетонні опори, чи встановити свідків даної події, а також чи знаходилися опори там раніше, не представилося можливим. Більше того, зазначає в своїй постанові про відмову в порушенні кримінальної справи Рівненська районна міліція. В договорі купівлі-продажу цілісного майнового комплексу ВАТ «Рівнельон» залізобетонні опори не вказані як власність останніх. Стурбовані такою ситуацією і працівники льонокомбінату, що обслуговують той такий, мовляв, неіснуючий водопровід. Люди побоюються, що підприємство може залишитись без води, а відповідно вони втратять роботу. Нема води, льонокомбінат не працює. Нам що тепер, стурбами зновити у світ? У нас є стабільна робота, стабільна зарплата. А виходить, що роботи немає. Скільки можна терпіти вже це беззаконня цих чиновників? Представники льонокомбінату не розуміють, як могла скластися настільки абсурдна ситуація, що їх водопровід, який фігурує в усіх документах купівлі-продажу, в Державній інспекції сільського господарства називають неіснуючим. На сьогоднішній день вони готуються до оскарження дій обласної державної інспекції сільського господарства в суді, щоб там довести протиправність дій останніх та таким чином відвести загрозу зупинки виробництва Рівненського льонокомбінату через демонтаж водогону. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. А от мікро
автобус мітингувальників з Рівного житомирські даїшники не пустили до Києва. Затримали транспортний засіб 5 екіпажів Державтоінспекції. Про це на телефон гарячої лінії оперативного штабу Євромайдану повідомив приватний автоперевізник, який був за кермом. Розповідає, після зупинки близько опівночі даїшники привезли рішення Рівненської міської виконавчої служби, в якому було зазначено, що мікроавтобус оголошений у розшук, а тому транспортний засіб підлягає затриманню. Тож машину відправили на штрафмайданчик у Новоград-Волинськ. Рівняни ж до столиці добирались самотужки, повідомляє Рівнепост РВА.ua. У Рівному свій ревізор. Заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад відвідала сьогодні Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення. Під час візиту перевірила кухню, запаси продуктів та харчування в медзакладі. Чи усім залишилась задоволена під час моніторингу якості та калорійності харчування, з'ясовували наші журналісти. В обласному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення своїх пацієнтів харчують 5 разів на день. Більшість хворих тут на спеціальній дієті через ендокринні захворювання. Іван на цукровий діабет страждає вже 5 років, тому двічі на рік проходить лікування у диспансері. На їжу, що подають тут, не жаліється. Каже, все завжди свіже, смачне і, головне, корисне для пацієнтів. Шуняна каша була, хліб, чай, червоний бурячок, салат. Ну, в принципі, нормально, але ж. Ну, з дому беремо теж, щоб підкріплятися. Так, хто як, ну, коли які получає більше, менше, то. Ну, так, в принципі, нормально. Аби перевірити якість та калорійність харчування пацієнтів, до закладу з ревізії завітала Світлана Сад. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день перебуває хворих? 192 хворих. І всі 192 хворих харчуються? Так. Да. Діток скільки є? Діток 30. Діток 30. Для діток є меню відрізняється, да, чимось? Так, відрізняється. Ми їм даємо сніданок, на другий сніданок їм булочка печеться. Так, і самі печете булочки? Так, самі печуть булочку. І на вечеру, ще на ніч, ми теж їм даємо додатково, буде теж булочка домашня і компот. Перевірила заступниця кухню, запаси продуктів, стан овочесховищ та раціон хворих. Борщ український, те, що побачила. Так, так. Суп манний на дієту. Дієта, так. Читайте, бо я без купляння п'юре. Угу. Так, оце. Котлета куряча і котлета куряча на пару. Я тут бачу, що дієтична. Котлета куряча, да. Бачу дієтична. Як сказали котлету, то я швидко побачила. Ну, бо є, бо картопляне. В день на харчування заклад витрачає 11 гривень 25 копійок, з них майже 7,5 – це бюджетні кошти. Все інше – спонсорська допомога. Продукти ми забезпечені на 100%. Супові набори ми брали волинський екологічний продукт, все повністю абсолютно, і багато спонсорської допомоги. Картоплю ми на 100%, ми купили тільки 2 тонни картоплі. Останнє все спонсорська допомога була. Цікаво, що більшість продукції цьому медзакладу постачає саме місцевий сільгоспвиробник. Овочі завозять відбірні і завжди свіжі, згідно контракту, каже Світлана Сад. А ті медустанови, що не мають своїх сховищ, отримують продукцію дозовано та за потребою. Сьогодні президент України завжди ставить нам доручення про те, щоб ми підтримували місцевих сільгоспвиробників. І вже другий рік поспіль ми в наші медичні заклади, обласні, комунальні, нам продукти сільськогосподарські, це моркву, буряк, картоплю, цибулю, капусту, постачають наші фермери місцеві. Волинський екологічний продукт. Досвід же державно-приватного партнерства, який освоює цей заклад, залучаючи спонсорську допомогу, планують оприлюднити для інших медустанов під час спеціалізованої наради. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Центр надання адміністративних послуг з'явився вже й в Володимирці. Працює він з 9 і до 20 вечора і надає близько 80 видів послуг, співпрацюючи з різними структурними управліннями. Тут можна не лише інформацію отримати, а й паспорт, оформити земельну ділянку, зареєструвати майно та інше. На створення такого центру виділили близько 700 тисяч гривень з місцевого бюджету. Із роботою установи знайомились наші журналісти. Раніше тут був кінотеатр.
театри, а тепер центр надання адміністративних послуг. Він виконує близько 80 найрізноманітніших функцій. Ця установа створена як постійно діючий робочий орган, до співпраці з яким залучаються як структурні підрозділи райдержадміністрації, так і представники територіальних органів, міністерств і відомств. Відповідно, скористатись послугами можуть як суб'єкти господарювання, так і звичайні громадяни. Консультують працівники управління будівництва, соціального захисту, служби у справах дітей, міграційної та реєстраційної служб. Що система єдиного вікна буде зручною для громади, сподіваються працівники. Коли ми його створювали, коли ми тільки напрацьовували базу, то ми провели такий аналіз, до кого найбільше люди звертаються. То якраз ми зібрали тут ті служби, до яких люди найбільше звертаються. І попереднє питання, послуги будуть надаватися не тільки жителям селища, а жителям всього району. І я думаю, працювати ми будемо вівторок, четвер до 8 години вечора і суботу з 9 до 16 години. Я думаю, всі повинні встигнути. Щоб отримати дозвіл на початок будівельних робіт, до центру завітав і пан Віктор. Каже, раніше подібні питання було важко вирішувати, адже потрібні структури знаходились в різних місцях. Нині все навпаки. Просто складніше було, бо все було, можна сказати, розкидано в різних місцях. Через що? Так як, наприклад, я тут частіше буваю, то мені трошки легше. А от як для людей, то я не знаю, це було насправді трошки тяжче. Ну, для таких людей з далеких там сіл. А зараз все воно на місці, то я думаю, все буде краще. Нині такі центри працюють в 4 містах обласного підпорядкування, розповідає очільник краю Василь Берташ, котрий приїхав на відкриття. Сьогодні президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб прибрати всі перепони на шляху надання адміністративних послуг. Що це таке? Ми сьогодні повинні в області створити належні, комфортні умови для бізнесу. Якщо працюють підприємства, працює бізнес, появляються кошти територіальних громад, всіх рівнів бюджету, виконуються соціальні програми, все добробут людей. Комфортні умови для обслуговування громади та представників малого і середнього бізнесу обіцяють створити вже до кінця року. Такі центри запрацюють в усіх районах області. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. У Вікіпедії з'явився конкурент. У Рівному на першому засіданні історичного клубу презентували загальнонаціональний інформаційний портал. Планується, що на його базі функціонуватиме й унікальне для України інтернет-телебачення, яке віщуватиме про історію українського народу та його культуру. До наповнення цього ресурсу долучились історичний клуб Рівненщини. Деталі у наступному сюжеті. Як зробити історію популярною і зацікавити нею не лише фахівців? Над цим питанням сьогодні міськують науковці, музейники, краєзнавці та літератори. Комунікували і під час першого засідання історичного клубу Рівненщини. До речі, на ньому усім присутнім презентували загальнонаціональний портал, аналогом якого у всесвітній паутині є хіба що Вікіпедія. Створений портал і було зроблено первісне накопичення матеріалів в цьому порталі. Тому зараз тут знаходяться матеріали, створені Академією наук, десь 30 тисяч фактів, 10 тисяч статей, там стільки-то світлин, більше 10 тисяч. З появою порталу на часі і створення мережі історичних клубів. У Рівненській області він вже функціонує і має намір долучитися до наповнення нового інтернет-ресурсу. Історичний клуб – це структура, яка має виконати щонайменше дві дуже важливі функції – сформулювати, розмістити, подати максимально широко, якісно, детально інформацію про історію міста Рівне та Рівненської області. Ну, не в розрізі населених пунктів, а як утворення. Тому наш історичний клуб має максимально віднайти всю інформацію, всі посилання, всі напрацювання, які є, і розмістити на загальнодоступному національному порталі. Також обласний історичний клуб має сприяти створенню мережі таких організацій і у районах. Нині сподеї Острозької академії вже готують на портал матеріали про династію князів Острозьких, а студенти Рівненського інституту Київського університету права відповідно систематизують інформацію про історію права в Україні. Юлія Бублей, випуск новин.
на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не мерзніть, грійте один одного своїм теплом та любов'ю. Побачимось.